У нас буде Сербія. Тут цікава історія. Ми побачимо дві зірки. Точніше, одну побачимо, вона буде на сцені, це Мілан Станкович. Іншу почуємо його творіння. Це Горан Брегович. Саме він написав пісню «Ово є Балкан» для Євробачення 2010. Мілан Станкович – справжній кумир балканської молоді. Тінейджери організовують фан-клуби, завалюють його подарунками та наслідують його манеру одягатися та навіть робити зачіски. Цей хлопчина став суперзіркою після виходу у фінал на телешоу «Звезда Гранда». Отже, тепер і ми знаємо, у кого пішов Борис Апрель. Ово є Балкан. Мілан Станкович, Сербія. Це Балкани. Тепер Балкани.